Як часто ви бачите сов? Якщо рідко, вам саме час на Берегівщину. Тут, у селі Велика Бекта, в місцевому парку, вони облюбували дерева як іграшки на ялинці. Сова вухата є найпоширенішим на європейському континенті та в Північній Азії представником сімейства совоподібних. Характерні вушка – це лише пучки пір'я, вони аж ніяк не відіграють роль слухового органу. Природним середовищем її проживання є місцевість з густою рослинністю поблизу луків, а також відкриті ліси та рідкі чагарники. Велике скупчення цих пернатих їжаків можна знайти в лісосмузі, прилеглій до річок і рівнин. Проте вже давно ці птахи знайшли прихисток на Берегівщині. У хаті сови, як і інші види сов, не роблять гнізда, але поруч є величезна колонія граків, які забезпечують їх квартирами. Це приваблює сову в гніздовий період, а в зимовий період, ну не знаю, може тут мишей багато, безпосередньо обов'язково толерантне відношення до сов, значить птахів тут не лякають, хороші умови, багато хвойних дерев, висотні споруди, які створюють певний мікроклімат, тут затишно, немає сквозняків. Зі слів орнітолога, сови в цьому осередку проживають вже більше 15 років. Принаймні, тоді пан Леонід вперше їх тут побачив. Неподалік цього парку є невеликий ліс, який забезпечує птахів кормовою базою. Вони терпіти не можуть метушні й напруги, і якщо відчувають щось подібне, переселяються. Якщо сов в зимовий період сполохати і тривалий час, якщо просто сполохати випадково, ну різні роботи можуть бути, сови неодмінно повернуться, але якщо їх постійно тримати в такому напруженні, то можуть сови, так би сказати, образитись і більше не вертатись. Аналогічний випадок був на території міської лікарні в Берегово. Туди після тривалих ремонтних робіт сови, яких там було не менше 100, повертатися не захотіли. Натомість облюбували територію міського суду в Берегові. На території суду дуже толерантне відношення до сов, там люблять птахів, не шкодять їм, хоча дуже часто відкриваються двері, заходять, тобто антропогенних шумів дуже багато. Але сови спокійно до того відносяться, знають, що їх люди не кривдять. Спостерігаючи за совами, можна помітити чимало цікавих речей. Наприклад, хибною є думка, що вдень вони міцно сплять. Насправді ці птахи досить активні, все бачать і чують. Варто наголосити, що наразі для сов є чимало загрозливих чинників. Це в першу чергу винищення людиною пестицидами різних гризунів, які складають основу раціону пернатих, а також знищення лісопаркових зон, де ті живуть. В багатьох країнах привернути увагу до природи і зберегти птахів намагаються, розвиваючи бьордвотчинг, вид дозвілля, який передбачає спостереження за птицями. До речі, цей вид екотуризму набирає популярності і на Закарпатті. Більше про нього розкажемо у наших наступних випусках.